далі про ці та інші події більш докладно. Нині в Україні діє заборона на вилов риби. Та попри це інспектори Миколаївської рибохорони майже щодня затримують порушників, котрі сітками виловлюють рибу, що йде на нерест. Сьогодні наші журналісти стали свідками чергового такого затримання на річці Південний Буг. Порушникам закону не варто забувати, що в період заборони на них чекає адміністративне покарання. Робочий день головного державного інспектора Миколаїврибоохорони Ігоря Башка розпочинається зі сходом сонця. Стежки до річок та водомів він може показати із закритими очима. Адже на варті збереження риби вже 12 років. У період нересту для рибоохоронців наступає гаряча пора. Аби зловити браконьєрів, вони чекають у хащах біля річок по декілька годин. Як правило, любителі свіжої риби розпочинають свою незаконну діяльність або пізно вночі, або рано вранці. Але тут на них чатують вже інспектори Держрибоохорони. Півтори години очікування і ось перший порушник. Затриманий чоловік – рибалка зі стажем. Неодноразово потрапляв у поле зору інспекторів. Вночі поставив сітки, а рано вранці прийшов забирати улов. Життя заставляє нас виходити на річку. Роботи нет, нічого нет, от і ходимо на річку. Результат нічної рибалки – 18 молодих карасів. Інспектори вилучають снасті та всю рибу. А що потім з рибою, з цими сітками? Сіті на склад здаємо, і цю здаємо. Проти браконьєра складається адміністративний протокол. За свої незаконні діяння він повинен буде витягнути з власної кишені до 1000 гривень. Браконьеры, которые именно в этот период ее вылавливают, они наносят большой ущерб, потому что и, они же рыбу ловят с икрой, получается и то, что потомство должно было произвести, оно все уходит на рынок, на сковородки. Протягом найближчих двох місяців будь-який вилов риби заборонений. В квітні вона йде на нерест, таким чином поповнюючи природні запаси річок та водомів. На цей період інспектори працюватимуть у посиленому режимі. На питання, як боротися з браконьєрством, відповідають просто. Чаще затримувати їх. Це коли ударять їх по карману, тоді вони самі прекратять. Для любителів порибалити на вудку заборона не поширюється. Єдина вимога – обирати для цього суворе відведені місця та ловити не більше 1 кілограма. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.